кілька спостережень про те, що відбувається в нашому суспільстві, про Ірину Фаріон і про наше улюблене питання. За що нам це все? Чому історія постійно повторюється? От дивіться, в 19 столітті не таким був Шевченко. Радикальним був чоловік. Що він писав? От якби то сталося, щоб ви не вертались, щоб ви поздихали, де ви поросли, щоб сонце не гріло смердячого гною на чистій, широкій і вольній землі. Лагідно говорив це чоловік чи ні? Ні. Слухали його? Ні. Зато тепер сидять по підвалах і, о Боже, цитують. В 20 столітті не таким був Бандера. Вбивця, злочинець, радикал. Що говорив цей чоловік? Цей чоловік розробив детальний план розпаду Москви і вкладав в напівсонні голівеньки українців, що Україна виявляється незалежна держава, а українці виявляються окремий незалежний народ. А у Півці розкидали листівки, де було написано: «Українці, не говоріть російською мовою, мовою московсько-большевицьких окупантів, 50-ті роки, пройшло понад 70 років». Чи не дається вам дивним, що ці листівки являються досі актуальними? Кому були невигідні ці ідеї? Совєтському обществу, тому що треба було зробити, дискредитувати Степана Андрійовича, усіх упівців, зробити їх ворогами українського народу, для того, щоб знищити саму ідею окремого українського народу. Власне, їм це і вдалося, тому що, пам'ятаємо, що Степана Андрійовича вбив українець Сташинський, і навіть зараз найдеться кілька дегенератів в коментарях, який напише, що Степан Андрійович був вбивцею, просуваючи російську пропаганду. Що відбувається зараз? Єдиною людиною в публічному просторі, яка просуває ідеї вільної, незалежної України, незалежного українського народу, який неможливий без української мови і з руським язиком, це Ірина Фаріон. Тому її треба дискредитувати, висміяти, зробити божевільною, щоб українчики її не слухали, не сприймали і не розуміли, що таке незалежний український народ. Їм це вдається, українчики біжать, спотикаються, то дай Боже, щоб через 20 років не прийшлось воювати їхнім дітям, і вони не проклинали своїх батьків, славних прадідів, великих правнуки погані. А чому саме увага до таких людей, коли всі говорять, економіку треба підіймати, корупція в нас, високий рівень життя потрібний? А чому ж тоді окупанти, коли приходять на території окуповані, вони не про економіку думають? Вони думають про те, як завести сюди швидше російські книжки і російську мову насадити дітям? Чому в списках неугодних в СРСР немає пунктів «Шахтер працював на шахті, піднімав економіку, убрать»? Там є вчителі, письменники та поети. Виявляється, не так важко українцям виграти битву, як потім зберегти свою державність, тому що вони не з того починають, не з економіки треба починати, тому що вільними люди стоять спочатку в своїй голові.